Значить, ми маємо третю схему. Це третя схема називає, попередні дві називалися одинарні. Ця схема називається ропова або ще прогресивна. Ну, тобто, колись мені читав один професор Мостанкіні лекцію, і казав, що вона прогресивна, тому що групова, а групова, тому що прогресивна. Тобто це взаємозв'язані два процеси. Суть заключається в тому, що весь припуск, який є, ділиться між групами зубів по висоті. А в групі зубів припуск ділиться по периметру між ними. Ну давайте, звичайно, тут теоретичний малюнок нарисований, тут там не дуже видно. Ми вернемося до того. Тут ми бачимо, якщо зуб, всі ті три зуби мають однаковий діаметр. Але перший зуб ріже оту частинку, другий зуб ту, що лишилося, а третій зуб бере круглий, зачищає все підряд. Отут, як ми робили це, бачите, тут теж дошки не видно, ми бачимо цей і цей, припуск цей лишається. Тепер цей ріже те, що лишилося, ріже, а третій бере зачищає. Окей? Тобто в груповій схемі різання зроблено таким чином, що в групі зубів припуск ділиться по периметру. За рахунок того, що зуб, який ріже, він ріже вузьку смужку металу. Так? І за рахунок того ми одержуємо можливість підняти припуск різання. Припуск піднімається від 0,7-0,3 мм. Якщо ми брали 1,1 там максимум, так, то є 0,3 мм підйомницю в групі. То це ми таким чином ми маємо великий, більш продуктивний процес різання. Ну, як це можна пояснити, панове? Там десь, по-моєму, в мене є десь малюнок. Я поясню зараз, що на хлопський розум не для запису в книжці. Скажімо, якщо ви маєте вдома валенок, так, ходить на рибалку, колись зимову, так, то щоб його зігнути, тяжко, правда? Це що означає що? Що той стружку, яку ми хочемо зігнути, є величезна сила, так називаємо сила дотичні, які не дозволяють нам ту метал розтягнути, бо він повинен скрутитися, правда, по кого? А якщо взяти хоча б з одного місця тільки ззаду, розрізати, то вже легше нам зігнути. А якщо такий розріз зробити багато, то хляп, і все, бо немає сили, які тримають дотичні. Тобто, таким чином, якщо ми використовуємо групову схему різання, і кожен зуб різає свій кусочок, то таким чином немає великої зусилля на скручування тих дотичних сил, і тому ми можемо зрізати більший припуск. Ще один нюанс, панове. Скажімо, я думаю, що кожен з вас колись рубав дрова, так, сокиру. І він чітко знає, що коли ти ріжеш, рубаєш тверде дерево, скажімо, засохший, зацвівший ясен, так, її можна не врубати. І не врізати. Або так, прошу, або граба зав'яло, капець, і ще покручений, так? Ну, скажімо, то ви б'єте сокиру, і сокира лізе, і в тебе відколює, правда? Сили величезні. А коли ви, скажімо, рубаєте березу, ви сокиру тиснули, воно відкололося. Чому виходить? Тобто, головне ріже, що лезо не діє, не ріже, тому що ті сили, які відштовхують, в зоні різання вершинки створюється розрідження. Так? Тому що він так би, розтягує. Так? І лезо ріже в зону з зусиллям, які розтягуючі, так? Зменшують напругу. Тоді процес легше різати. Тут аналогічна ситуація. Ми маємо високий підйом, вузьку частинку, метал, який опирається передню поверхню, він відштовхується, так? А перед ріжучим лезом створюється зона напруг, які розтягуючі напруги. Тоді метал краще ріже. За рахунок того і використання цієї групової схеми різання збільшується сили, збільшується підйом на зуб, тобто ми маємо більші припуски, але при цьому сила різання